Величезний привіт! Запрошую вас до чарівного світу Єва. І подивимось, які акції 1 та 2 квітня. Так, кешбек 80% на всі засоби для чищення сантехніки. Антижир 99, Містер Мускул 95, Сів антижир майже 100 гривень і Саво 87,90. Так, ось такий засіб для кухні, 100 гривень, також кешбек 80%. Містер Мускул по 122 гривні, 750 грамів йде вага. Так, Скай крем універсальний для чищення по 40 гривень. І також сіфи зі знижкою, великий 98,50. 500 грамів 84 і маленький 250 грамовий 48 гривень. Так, мене питали, який хороший засіб. Форте, оцей Форте від Сано Плюс, воно дуже ефективне, дуже хороший, концентрований засіб. Ми просто побризкали і потім щіточкою або губочкою зібрали все. Кешбек 80%. Селіт Бенк 185, але краще дійсно взяти ось цей Сано. Розібрали усе для миття вікон. Господиньки, все для миття вікон розібрали. Для миття підлоги також кешбек іде. Містер Пропер літровий 118 гривень. Сів літровий 109 гривень. І Кьонен також літр 70 гривень. А ось Скай можна придбати лише за 30 гривень. Також літр і кешбек 80%. Бачу, що навіть кешбек на брефи йде. На змивки унітаз 134. Так, ось такі подвійні 95 гривень. І також Доместос 83 гривні. Одинарний бреф також з кешбеком 44,50. 43 гривні Кьонен. Гелевий бреф також з кешбеком 50%. І ось цей новий, який нещодавно вийшов, парфумований, 50 гривень і кешбек. Знижки до 30% на торгову марку Фейрі. Ось такий можна придбати за 64 гривні, 450 грамів. І ось такий за 66, 450 грамів. Фейрі 900 грамів, 131 гривня. Дуже хороша ціна на таблетки для посудомийної машини. Тут 27 штук. Фейрі Платінум для посудомийної 17 штук. 1 та 2 квітня Аркомен, всі чоловічі креми та піни для гоління, мінус 40%. Непогана ціна на Кьонен, концентрат для ополіскувач, кондиціонер для білизни, літр 800, 125 гривень. Лінор в акції 111 гривень, трішки подорожче, 850 грамів. А ось такий великий Сілан, вагою літр 400, 139 та 149 гривень. Дуже хороша ціна на жіночу гігієну Лібрес. Зараз знижка 50% від звичайної ціни. 28, 40 та 45 гривень. Так що зверніть увагу, це дуже хороша ціна зараз на Лібрес. Також бачу, триває акція на ДДД. Тут хтось поставив сюди. На жіночі гігієнічні серветки Umbrella купуєте одну за 12 гривень і другу берете в подарунок. Також в акції гель для інтимної гігієни
Амбрела цієї ж фірми, берете один за 47 гривень і другий у подарунок. Триває акція на колготи, один дорівнює 2, бачу, по 90 гривень за 2 упаковки, по 80 гривень, також 2 упаковки, по 40 гривень виходить штучка, 90. Колготи Vivien Petit зі знижкою 50% від цінника 89,50. Це також акція першого та другого. Всі жіночі колготи та панчохи 20 ден, 50% знижки. Наступна акція 1 та 2 квітня Amigo Amiga, всі дитячі, жіночі шкарпетки, чоловічі зі знижкою та з кешбеком 80%. Зверніть увагу, жовтий цінник і додатково ще й кешбек 80%, 25 гривень. Чоловічі також зі знижкою та з кешбеком 25 гривень та 30 гривень. Мінус до 40, мінус 40% на засоби Утера. Купуй будь-які засоби для тіла та вани Утера на Тів та Монкю на суму від 249 гривень одним чеком та отримай будь-яку спамилу, будь-яке спамилу у подарунок. Тут багато різних скрабів, пілінгів, гелів для душу, кремів, мусів. Це все для догляду за тілом. Також морська сіль. Олійки для тіла за доглядом за тілом. Гелі для душу. Скраби для тіла. Можливість зараз підготувати тіло своє до відкритих частин. А ось такий набір можна придбати зараз зі знижкою. Тут все є, що потрібно. Маска, спа-маска, Утера, мило, бомба, сіль, свічка. Що це таке? Не зрозумів. Свічка масажна для тіла. А ви що? Ось такий набір також хороший. Зараз він зі знижкою. Навіть більше, ніж 50%. За 199 гривень можна придбати ось такий великий цілий набір. І тут дуже багато усього. Гель для душу, мило, баттер для тіла, бомбочка для ванни, сіль для ванни, гель для душу, мочалка. Тут наступна акція на парфумерію. Мінус 50 від звичайної ціни. Трусарді, Фабьєн Марше, Айсберг, Паскаль. Морабіто, вся парфумерія. Трусарді бачу зі знижкою, да, дуже добре орієнтуватися, тому що стоять оці позначки. Трусарді Донна зі знижкою також 50%. Попередня акція була дуже хороша, купуйте один зі знижкою 50% і другий можна придбати ще зі знижкою 50% від цієї ціни, тобто за 600 гривень. Так, ну і Фабьєн Марше, 349 гривень зараз парфумовані водички, тобто точніше парфумована вода. А сьогодні я хочу спробувати ось цей, якийсь цікавий МО. Цікава така упаковка, Made in France. Чоловічий аромат. Ой, дуже класний, свіжий. А в Єві знижка на дезодоранти, антиперспіранти Dove. Майже 100 гривень. Зі знижкою кулькові Fan. 66 гривень кулькові Dove.
триває акція на Herbal Essences, усю продукцію, шампуні, маски для волосся та бальзами ополіскувачі. Шампуні Фрутіс 350 грамів 153 та 159 гривень. Зараз уся продукція Сульсенов є зі знижкою, паста 1%. 37,30, паста 2% проти лупи 102 гривні, шампунь проти лупи 119 гривень, шампунь пілінг з натуральним скрабом 160 гривень. Знижка на Ільсев триває 25% від звичайної ціни на усі засоби, шампуні 126, бальзами ополіскувачі по 93 гривні. Також можна придбати вже ось цю новинку, яка нещодавно з'явилася на поличках, очищувальний шампунь для волосся, схильний до жирності, 126 гривень, маленький 93, і ось цей зволожуючий бальзам для волосся, для жирних, 93 гривні. І ще ось така сироватка для жирної шкіри голови, 213 гривень. Зверніть увагу, зараз акція на косметичні набори від Лірен, крем для обличчя, що тут входить, зараз вам скажу, і також пінка зволожуюча для вмивання, 199 цей набір, і другий берете в подарунок, тобто по 100 гривень вам виходить цілий набір, дуже хороша ця акція. 200 гривень за два набори. Ці також в акції. 216, 1 дорівнює 2. Так що зверніть увагу, кому потрібно, зараз дуже хороша акція. Триває акція на Лірен, 1 дорівнює 2, також можна купити поштучно один засіб, але я бачу, що це виходить дорожче, краще в наборі брати, там один засіб виходить 50 гривень, один крем, і 50 гривень, один тонік для вмивання або пінка. А тут по 100 гривень виходить за одну штуку. Так що зверніть увагу, ще раз наголошую, на оці косметичні набори. Так, першого та другого. Ця міцелярна вода Нівея зі знижкою до 35%. Де вона сховалася, ця міцелярна вода? Так, це якісь очисники йдуть. Знайшов я міцелярну воду Нівея, ось така йде, по 129 гривень, 400 грамів, 119 гривень, 400 грамів, і ось така, також міцелярна, 119 гривень. А ось таку можна ще дешевше взяти за 90 гривень, також 400 грамів. Першого та другого квітня, вся декоративна косметика, так, це Ламель, да? Так, Ламель, зі знижкою 50%, зараз можна придбати, давно на неї не було такої хорошої знижки, 50% на будь-що з декоративної косметики. Першого та другого квітня вся декоративна косметика LCF з кешбеком 80%. Також бачу акційні жовті цінники, ну і додатково 80% кешбек на LCF. На косметику Evelyn акція 1 дорівнює 2. І також акція жовті цінники на Max Factor.
А я вам хочу побажати економних покупок, міцного здоров'я. Сподіваюся, у вас все гаразд. Я вже йду знімати наступне відео.